Різнобарв'я великодніх писанок, ляльок мотанок, вишиванок та живописних полотен можна побачити, відвідавши виставку робіт львівських майстрів народної творчості в обласному краєзнавчому музеї. Там представлено найкращі зразки сучасного народного та аматорського мистецтва Львівщини. Враженнями від експозиції діляться наші кореспонденти. Барвисті вироби зустрічають відвідувачів одразу на вході у музей. Їх розмістили тут, оскільки виставковий зал закритий на ремонт. Ми не хотіли нікого з майстрів Львівщини образити, можливо, трішки роботи не вмістилися. Можливо, якісь роботи не так експонуються, бо умови в нас такі, які є. І дуже добре, що в нас сьогодні є Володимир Сушко, директор Центру народної творчості і управління культури нашої області. Дуже добре, що є майстри народної творчості Тернопільщини, є можливість поспілкуватися і побачити себе на тлі інших робіт. Львівські митці відгукнулися на запрошення відвідати наше місто, адже їх із Тернополем уже давно поєднує творча співпраця. Хороша дружба, хороші початки, які ми спільно підтримуємо наші різні ідеї, нашу співпрацю. Наші майстри їздять до них на фестивалі. Десь вдалося нам, скажімо так, організувати тут невеличку таку виставку, частинку Львівщини перенести до нас на Тернопільщину, аби десь на оці великодні свята продемонструвати тернополянам, яка багата духовністю, своєю майстерністю львівська та плеяда майстрів. На виставці представлено такі зразки народних ремесел, як лялька, травомотанка, різьба по дереву, вироби із соломи, бісеру, вовни, шкіри, глини, а також велика колекція писанок. Львівщина здавна відзначалася великою кількістю талановитих вишивальниць, тому не випадково вишиті рушники, серветки і сорочки широко представлені на виставці. Доповнює загальну експозицію велике зібрання олійного та акварельного живопису художників-аматорів на великодню тематику. Взагалі такі наші поїздки, то є дуже добре, тому що зустрічаються люди, фактично кожен регіон має свою культуру і свій напрямок, і свою руку, як то кажуть, руку, техніку свою. Навіть в тих писанках своя техніка, в тих мотанках своя техніка, розумієте? І коли люди збираються таких з різних регіонів, то є дуже добре, тому що є обмін того. Тому що наскільки живе людина, пізнати все неможливо. І коли така знаходиться хоч часка, хоч хвилинка такої можливості, то є дуже добре. Олександра Зробок працює в унікальній авторській техніці. Вона ніби малює шерстяними нитками на полотні, створюючи об'ємне зображення. На роботу «Танець писанок» жінку надихнули символи трипільської культури і звичайна стара рахівниця. Для мене основне – колір. Колір, тому що, знаєте, в природі кольорів є багато, він в хаосі такому, а я їх ставлю, якби маю свій камертон кольору, співзвучність кольорів. Ну, в мене така охристо-золотиста в основному гама. Такі виставки – своєрідні культурні обміни між обласними центрами. Минулоріч, до слова, львівські майстри представляли свої роботи у Хмельницькому. Дуже важливий культурний обмін, дуже важливий обмін середовищами, тому що різні середовища, вони по-своєму справді до оновлення, до якогось творчого обміну, це важливо. Майстри зі Львова кажуть, вони приїхали не лише показати свої роботи, а й надихнути на створення чогось подібного і тернополян. Адже саме творча праця у колі близьких об'єднує родину та створює великодній настрій. З 10 по 12 травня Тернопіль знову зацвіте вишиванками. Впродовж 3 днів у місті проходитиме 6-й всеукраїнський фестиваль національної вишивки та костюма «Світ вишиванки». На свято покличе майстрів вишивки з усієї України. Цьогоріч фестиваль присвячений дитячій вишиванці. У рамках заходу відбудеться велика дитяча концертна програма «Вишиваночка». Також проведуть конкурс на найкращий дитячий національний костюм з елементами вишивки ручної роботи. Хлопчики та дівчатка змагатимуться у 3 вікових категоріях – від 3 до 5 років, від 6 до 10 років та від 11 до 14. Учасники конкурсу отримають дипломи й подарунки. Родзинкою фестивалю стане рушник українства. Це буде посередині рушника буде наша лелека, емблема фестивалю. І з одної сторони буде вишиватися, кожна область буде мати по 35 см і 60 см.
ширини, а рушник має 15 метрів. Кожна область має 35 на 60, де має вийти свій орнамент і написати буквами. Ну, перше буде вишивати за Тернопільську область, потім де там Львівська, Франківська, Київська, Донецька, до нас того року навіть з Донецька приїжджають люди. А з другої сторони будуть вишиватися держави, де компактно проживають українці, де є наша діаспора. Рушник українства на фестивалі започаткують, а вишиватимуть його кілька років, пояснюють організатори. Також під час свята проведуть майстер-класи із вишивання. Охочі зможуть спробувати вишити власноруч візерунки, які віддадуть на конкурс. Автора найкращої роботи відзначать. Ще однією особливістю фестивалю будуть чорнобильські вишиванки, які привезуть жителі Донеччини. Вони спеціально їздили в 30-кілометрову зону відчуження, щоб сфотографувати взірці тамтешньої вишивки. А потім майстрині відтворили їх на своїх полотнах. Також делегація із Донецької області представить вишивку орнаментів видатних людей України – смолоскипи України. Наш міський центр творчості дітей та юнацтва, міський і обласна експериментальна комплексна школа мистецтв. Вони з радістю відгукнулися на те, що вони дають повноцінні свої, все, що вони мають, набутки свої, творчі, будуть показувати на нашому фестивалі у п'ятницю. Ну і субота-неділя будуть вже дорослі в нас колективи виступати, так як ми завжди це робимо. Тобто дитячий в нас фестиваль назвали ми її «Вишиваночка» в п'ятницю, а субота-неділя всі будуть брати участь, навіть ті вже, що в нас постійні учасники, будуть брати участь в нашому фестивалі вже дорослі субота і неділя. Народний депутат України Олексій Кайдан наголосив, що спільно з іншими представниками Верховної Ради спробують другу неділю травня зробити днем вишиванки на загальнодержавному рівні і поєднати його з Днем матері. Напевно, підготуємо законопроект щодо встановлення як друга неділя травня як день української вишиванки, для того, щоб це було дійсно в нашому календарі відзначено. Таке дійсно гарне звернення, яке стосується власне поєднання двох свят, День матері і День української вишиванки, дійсно як два крила одного лелеки. І я думаю, що найближчим часом подамо зареєстрований законопроект, будемо лобіювати для того, щоб він був ухвалений. А 19 травня Тернопіль прийматиме учасників 5-ї західноукраїнської туристичної виставки фестивалю, у якому візьмуть участь туристичні організації, фірми з України та зарубіжних країн. Завдання виставки – всебічно представити внутрішній продукт як перспективу подальшого розвитку ринку туристичних послуг України. Тернопільський туристичний продукт буде представлено у розрізі районів та міст області. І ще маємо такі вісті. Протягом минулої доби пожежно-рятувальні підрозділи краю ліквідували 4 пожежі. У селищі Мельниця-Подільська Борщівського району на цвинтарі горіла суха трава. У селах Терпилівка і Кошляки Підволочиського району гасили пожежі в господарських будівлях. У Бережанах зайнялося приміщення для сушіння деревини, інформує Державна служба надзвичайних ситуацій в області. У Тернополі за минулі вихідні 3 людини випили з багатоповерхівок. Так, 30 квітня жінка, якій було близько 45 років, випала з вікна 7-го поверху 9-поверхівки. Загинула миттєво. 1 травня 5-річна дівчинка випала з вікна своєї квартири, розміщеної на 4-му поверсі житлового будинку, і потрапила у лікарню. І вже наступного дня, 2 травня, близько 9-ї вечора у Тернополі з балкона 3-го поверху випала 20-річна дівчина. Потерпіло госпіталізовано, повідомляє сайт «Погляд». Тернопільські міліціонери затримали уродженця Житомирської області, який у квітні цього року втік з-під варти. Сюжет сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в Тернопільській області. Арештованого районним судом 40-річного втікача підозрюють у численних крадіжках торгових закладів. Раніше неодноразово судимий чоловік не мав постійного місця проживання, що ускладнювало його пошуки. Керівництво обласного управління міліції вжило посилених заходів, аби розшукати крадія. Після того, як сталася втеча, тернопільські міліціонери звернулися до своїх колег в інші управління з просьбою допомогти їм у пошуках злочинця. Також через засоби масової інформації тернопільські міліціонери звернулися як до жителів області, так і до жителів інших регіонів. Вони просили повідомити їм про місце знаходження втікача. Такі широкомасштабні пошуки згодом і дали позитивний результат, адже злочинець не мав куди подітися. Міліціонери неодноразово виїжджали у місто Київ, Житомирську та Київську області на пошуки зловмисника.
Щоденно понад 200 тернопільських міліціонерів розшукували втікача. Було перевірено усі нежилі будинки, дачні кооперативи, інші місця, де міг сховатися злочинець. Оголошення про його розшук було у транспортних засобах, а також на вулицях міста. Як згодом з'ясувалося, втікач не користувався громадським транспортом, зупиняв попутні вантажівки. Ночував під відкритим небом, не спілкувався зі своїми знайомими та уникав людних місць. Наразі втікача помістили у слідчий ізолятор. Триває розслідування. Наразі у мене все. У цей великодній тиждень світло у серці і чистоти в душі. Бувайте!